Здравствуйте, вы смотрите программу «Что происходит?». С вами Владислав Майструк, а моим собеседником сейчас будет Анна Малер, юрист-криминолог. Здравствуйте. Добрый день. Вот 13 декабря несколько сотен милиционеров, которые не прошли переаттестацию и не смогут продолжать служить уже, правда, в национальной полиции Украины, устроили пикет под зданием Министерства внутренних дел. Ну, предлагаю посмотреть вместе с вами, как это было. Почему нас не спросили, как ее сделать? Мы видим ее шире. Вы поймите правильно, практика всегда идет впереди, чем законодательство. Орган Верховной Рады всегда опаздывает. Я вел такие дела, которые вот в 2001 году был принятый кодекс, уголовный кодекс Украины. Самое интересное, что штук 15 статей просто нерабочие. И Верховная Рада Украины их не доработала за законодательством. То есть есть норма УК, которая ссылается на другие законодательные акты, но они не приняты. У нас есть большие проблемы социальные. Милиция их пытается решать сама, в приватном, собственном порядке. Как это так поступать? Я вам скажу так. Каждый, кто здесь стоит, каждый, кто сюда пришел, он пришел сюда по совести. И он, значит, живет по таким законам. Вор должен сидеть в тюрьме. Если не знаешь, как поступить, значит, поступай по закону. И только так нужно жить. Мы не каста, мы не отверженные люди. Мы не какая-то там, кто там непонятный. Получается так, есть громадяне Украины, есть милиция. Что это такое? Я не называю всех огульно ментами. Но когда новая патрульная полиция останавливает племянника Фирташа, который 8 лет жил в Киеве, находясь в розыске, сбив ДТП двух человек, почему его за 8 лет не остановил ни один гаишник? Останавливали и отпускали за деньги. Почему плохо думают о милиции, когда в 2009 году в одном из райотделов Киева студент, которого взяли после какой-то пьяной драки, падает якобы с лавочки и умирает, а потом вся милиция прикрывает начальство этого райотдела. Вот потому нас так и называют. Это практически всех нас представил злоумышленниками, преступниками. Нарушена в этом законе о полиции основная диспозиция. Презумпция невиновности. То, что вышло, ребята, еще с римского права. Если одного пощадить преступника, а остальных посадить, вы понимаете, это глубейшее нарушение. Лучше выпустить двух преступников, но не посадить невинного человека. Да, было очень странно слушать, как милиционер, даже на пенсии, говорит, что лучше выпустить двоих преступников, чем посадить одного невинного. Ну, може бути, він міліціонер був в паралельній вселенній. Особливо дивно це слухати тим, хто знає кримінальне право, тому що тут помилка на помилці, і мені просто страшно, як ці люди на практиці застосовували норми кримінального права. Ну, от вони ж коли говорили, коли не знають, що робити, є закон. Ну, от вони просто його не знали. Вообще, що ви думаєте в цілому об цій акції протесту? Потрібно тут декілька площин розглядати. Перше, я не перестану нагадувати, що Революція Гідності почалася з антиміліцейських бунтів. В Радіївка, і ви пам'ятаєте, що вона просто стала такою знаковою, але насправді тих бунтів було багато, і давайте нагадаємо ще раз, чому були ці бунти. Тому що міліцейська система перетворилася на ворога народу, тому що вони фактично антинародні були. Міліція за останні роки стала просто організованим злочинним угрупуванням. І сьогодні, ну тільки, можливо, людина, яка глуха, я маю на увазі ментально, не знає вартість оцих розцінок за те, що закриють справу. Да? Розцінка за те, що винуватого приховають – це одна розцінка. За те, що людину не винувату, ви ж знаєте, затримують і вимагають із родичів гроші, щоб не винувату не притягати до відповідальності. Скільки я, як юрист, слухаю практично щодня історії по сьогоднішній день про тортури, про знущання, про те, що люди каліками виходять із застінків міліції. Це ж люди, які не визнані винуватими. Да. Зрозумійте, це ще не злочинці. От. І коли розумієш
це все явище страшенне, тоді зовсім по-іншому можна розглядати реформи. Які б недоліки не були, і я теж критикую, але вони всі ніщо порівняно з тим, що реформу потрібно робити. І я стою на тому, що реформа в нашій ситуації полягатиме тільки в кадровому очищенні, хай вибачають, але по-іншому не можна, людина не зміниться. І те, що я намагалась зрозуміти їхню позицію, зрозуміла, що люди залишаться без роботи, відповідно, вони невдоволені, вони повинні бути задоволені, але вони нарікають на якісь там незаконні дії з боку нинішньої влади. Да, от є конкретні претензії у мітингуючих по поводу самого процесу, переаттестації. Тобто у них є проблеми, що вони не согласні ні с текстом этой переаттестации, не в принципе закона, они потребовали отмену. Вот вы смотрели, вот эти тексты переаттестации. Я инструкцию и наказ читала, про якого вони вийшли. Вот у вас, как у юриста, какие есть, не знаю, претензии к этому тексту переаттестации, а какие, наоборот, есть поводы хвалить этот текст, который выявляет ли он, то есть отделяет ли он мух от котлет? Я вважаю, що ця інструкція і наказ, проти якого вони вийшли, навпаки, дуже гуманно ставиться до працівників правоохоронних органів, зокрема до міліції. Чому? Тому що те все, що я вам зараз перераховувала, оці хабарі, те, що вони кришують організовану злочинність, те, що вони самі не гребують вчиненням злочинів, те, що калічать людей. От наслідком цього всього мусить бути не проходження переатестації, а притягнення до кримінальної відповідальності. І те, що ці люди залишаються на свободі, вони просто не пройдуть переатестацію, це гуманне ставлення держави до цих людей. Я абсолютно в цьому переконана. Але щодо недоліків, безумовно, знаєте, ідеального нічого немає. І для мене основним недоліком є те, що не допустили квотою все-таки науковців до комісії, не всіх науковців, я маю на увазі науковців-психологів і науковців-юристів, які займаються якраз проблемою кадрів, які, приміром, кримінологи, займаються проблемою психології працівників правоохоронних органів. Тобто оцих людей трошки не вистачає. Але нарікання щодо участі громадськості у тих комісіях абсолютно безпідставне, тому що громадськість повинна це бачити, бо відкритість, тобто присутність громадськості, це є запобігання корупції у таких процесах. А в чому, в принципі, заключається ця переатестація? Тобто це тест, на який вони повинні відповісти? Там декілька пунктів. Збирається, по-перше, інформація про особу, яка підпадає під переатестацію. Там притягалась, не притягалась до відповідальності, які були дисциплінарні, можливо, стягнення. Що там в неї щодо підозр на корупційність, що з її майном, що її належить, який в неї дохід, такі моменти, що розслідувала, які є відгуки від учасників процесу. Я думаю, що в особистій співбесіді перевіряють на патріотичність, бо це мусить бути обов'язково, на моральну стійкість. Вони проходять не просто тести на знання норм, а ще психологічні тести. Тобто людина повинна відповідати за свої вчинки, бути морально стійкою, бо однією зарплатою безпечити від корупції не можна. Звісно. І в тому числі навіть адекватне поведення. Так, тому це є комплексний відбір. І як на мене, вважаючи, що при першій перевірці, там, як каже Аваков, лише третину відсіяли, трішечки більше, ніж третину, то це дуже гуманне ставлення. Бо ми з вами точно розуміємо, що там потрібно відсіювати значно більшу кількість людей. Так, ми пам'ятаємо. До сих пор є якісь епізоди, дуже хороші. Наприклад, в столичному клубі «Клоузер» теж була облава, можна так сказати, правоохоронних органів, які вели себе, не по уставу, м'яко говоря. Тобто там була применена сила чрезмірна, не були зачитані права задержаних. К сожалению, проблем много до сих пор. Будь ласка, позавчора я брала участь у журналістському розслідуванні і вислухала сторону, де в Київській області наряд міліції, слідчі виїжджають на місце вбивства. У людини абсолютно очевидно проламана голова настільки, що це видно неозброєним оком. Міліція пише, на тілі пошкоджень насильницьких немає.
Ну, ви зрозумієте, такі люди не повинні працювати, навіть якщо ця людина без хабаря це зробила. Ну, так. Да. Тобто, це значить, вона не совсем... це ж постійно, я ці історії чую постійно. Да. От, в принципі, от ми бачимо, 400 чоловік приблизительно вийшли на вулицю. Тобто, вони вже безробітні. Ну, от, какую угрозу несет себе вот эта вся волна увольнений? Потому что если взять по всей Украине, это же будут тысячи и тысячи. Так, це буде величезна, я кажу, армія правоохоронців. Да. І, безумовно, я як кримінолог не можу не застерегти наше суспільство і насамперед владу від тієї загрози, перед якою вони нас поставили. Бо людина, яка мала відношення до кримінального світу, а очевидно відсіювати будуть тих, хто кришував злочинний світ, тих, хто брав участь у вчиненні злочину, то вивільнення таких людей і залишення їх без джерела до існування потягне за собою те, що вони візьмуться за роботу, яка в них найкраще виходила, тобто вчиняти злочини. Тобто, по суті, ми з вами отримуємо фахове, кваліфіковане підкріплення для злочинних угрупувань. І для того, щоб ці люди не потрапили одразу до цих угрупувань, для того, знаєте, їх вже і не буде корочка прикривати, от, щоб вони не потрапили туди, держава мусить це зробити частиною реформи, тобто роботу з цими людьми. Можливо, дати їм можливість безкоштовно перекваліфікуватись, щоб вони могли влаштуватися десь на ринку праці. І я за те, щоб цим людям дали якесь вихідне підкріплення матеріальне, для того, щоб одразу назад завтрашній день вони не опинилися перед вибором піти до озброєного злочинного групування чи, знаєте, харчуватись повітрям. От, і в них ще є сім'ї. Тому держава мусить розуміти, що це є загроза, тим більше у нас і так рівень злочинності зростає. І якщо ми отримуємо таку кількість кваліфікованих людей, які знають механізми вчинення злочинів, які мають дуже гарні сталі зв'язки з кримінальним світом, ми повинні усвідомлювати, що без уваги держави ми збільшимо рівень злочинності. Ну, смотрите, просто я не зовсім розумію, який, не знаю, какую работу, какой оклад может государство предложить этим экс-милиционерам, которые, в принципе, потеряли свою работу, потому что они замешаны в преступных деяниях. Да? Так, чтобы они не пошли и не начали, и не стали членами, не знаю, там, організованої преступної групіровки. Тобто, які, ну... Держава в цьому зацікавлена. Ми можемо поставити тавро на цих людях і викинути їх нібито із суспільного життя і думати, що ми нарешті, знаєте, помстилися. Але це неправильно з точки зору нашої з вами безпеки і наших з вами інтересів. У наших інтересах чимось зайняти цих людей. Найкраща пропозиція, от сьогодні в мене у Фейсбуці люди писали, от хтось із дописувачів запропонував дійсно гарну ініціативу перенавчати цих людей, тобто зайняти їх перенавчанням, хай вони оберуть собі спеціальність якусь, так? Або держава повинна те, що хоча б місяць чи два їм якийсь оклад виплатити, щоб на завтра вони не залишилися без коштів до існування, розлючені на цю державу із кримінальними зв'язками, та їх підхоплять з задоволенням і одразу. Бо там кримінальні доходи – це одразу гроші. Да, просто я маю в виду, що у нас міністр інфраструктури уходить в відставку, тому що у нього маленька зарплата. Єдиним, яким підіймають зарплату, це якраз милиционеры на данный момент, ну и новым органам прокуратуры. Всем остальным не поднимают. Государство не может предложить, не знаю, милиционеру должность такую, которая бы устроила его по доходам. Иначе он бы не занимался преступностью изначально, если он получал свою милицейскую зарплату. Ну, был счастливым, так, наверное. Так, але ми не можемо звести до нуля ці ризики, тоже, але ми можемо їх мінімізувати. І я переконана, що серед цих осіб знайдуться люди, готові перекваліфікуватися і влаштуватися на іншу роботу, на роботу, а не на вчинення злочинів. Да. Це серйозні речі. Ну, смотрите, вот после 11 сентября в США был изменен целый ряд законов. Да, там были упразднены определенные свободы гражданина и права гражданина, вплоть до превентивного ареста. Вот именно тогда мир узнал о том, что на Кубе есть тюрьма США, в Гуантанамо. Вот. Конечно, мы не будем сейчас сравнивать милиционеров, даже если они причастны с коррупцией, там, с террористами, да, это разные вещи. Но, с другой стороны, коррупция,
да, то есть коррупционеры, это говорит и президент, и премьер, это говорит и Джо Байден, вице-президент США, который приезжает с визитом в Украину, это угроза национальной безопасности Украины. Вот у меня вопрос такой, есть ли у государства правовые возможности на время проверки или там профилактики, так сказать, повторить, ну, не зеркально, но опыт США, только вот как раз не с террористами, а с милиционерами, да, которых есть повод подозревать в коррупции или связи с преступностью. А риба гниє з голови. Тому я взагалі не уявляю, як можна подолати низову корупцію, якщо корумповані верхи тих органів, про які ми з вами говоримо. І якщо у мене поки що немає підстав не довіряти пану Саакашвілі, і я підозрюю, що він озвучив не власну версію, а ту, яку було вирішено спонсорами України, спонсорами реформ в Україні, так? Тобто це їх безпосередні підозри щодо корумпованості верхівки. Да, ну, по поводу Яценюка непосередственно. Тому, коли корумпована верхівка, говорити, що робити з простим міліціонером, це якось парадоксально. Але разом з тим, я думаю, що тільки завдяки підключенню активної громадськості можна реалізувати от ті міри, про які ви говорите, для того, щоб громадяни одразу заявляли про факти. І якщо є така заява, можливо, на період протидії корупції і варто ввести якісь специфічні, посилені міри, які би дозволяли ефективно і одразу затримувати таку особу, так, якщо це підозра у корупції. Але мусить бути не просто заява, а якийсь факт. Тобто, щоб це не призвело до того, що мені не подобається мій сусід, я йду і заявляю, да, що він корупціонер. Це ми вже пережили. Щоб це або да. зафільмоване було, або у якийсь інший спосіб зафіксоване, або є свідки. І дійсно, можливо, потрібно, знаєте, якийсь такий вводити вже надзвичайний антикорупційний стан. Ну, да. Ну, то есть, це не устраивать, конечно, охоту за ведьмами, да, це буде дуже неправильно, тим більше нас точно не поддержат западные партнеры, несмотря на то, что США в свое время принимал такие законы, да, им можно припомнить Гуантанамо, но это право сильного. К сожалению, у нас так, такое право есть в мире, я имею в виду. Но вот что-то подобное, вы говорите, в принципе, можно. То есть... Можно над цим подумати, але ви зрозумієте психологію нашого суспільства, у нас не тільки корумповані чиновники. В нас і велика частина населення, за моїми дослідженнями і спостереженнями, не готові вирішувати питання чесно. Да, це правда. І я переконана, що якщо поставити чиновника, який абсолютно не буде брати хабарі, який не буде приймати своїх знайомих і родичів вирішувати їхні питання, то я підозрюю, що підніметься якась частина громадськості і будуть знаходити приводи, щоб його зняти, бо він буде незручний. От я боюсь цього. Тобто, у нас немає ще низової культури, коли засуджується навіть між людьми, це якийсь ганебний вчинок носити хабарі, вирішувати питання. У нас це не ганебне. У нас така людина вважається, знаєте, такою підприємливою. Такою, це навіть в нас це якийсь такий здібності чи талант. Нас це заохочується. От коли цього не буде, тоді ми будемо говорити про протидію корупції. Ну, от, в принципі, ми з вами до ефіру говорили, що для того, щоб побороти корупцію, в принципі, преступність, ну, треба займатися профілактикою. І по хорошому счету, треба піднімати, в першу чергу, зарплату учителям, а не міліціонерам. Тому що, ну, плохое образование приводить к тому, что человек не может сопоставить какие-то вещи, да, какие-то факты, и потом принимает неправильные решения, и потом как снежный ком. Тут цілий пласт ми зараз з вами зачепимо. Справа в тому, що в Україні зараз іде дуже серйозна протидія громадськості новій політиці влади щодо позашкільної освіти. Бо є не тільки шкільна, а й позашкільна. Да. От вони в комплексі якраз формують не тільки культуру, приміром, ставлення до хабарів. А разом цей комплекс і є інструментом протидії злочинності. Бо молодь виховується вчителями шкільними та позашкільними. І якщо ми реформуємо міліцію, то ми повинні усвідомлювати, що це постфактум, це боротьба з наслідком. А нам потрібно працювати з причиною і корупції, і злочинності в цілому. Ця причина криється в системі освіти і в системі позашкільної роботи з молоддю. Ну, от ви говорили, да, що, наприклад, в США вони посчитали, і вони вирішили, що все ж їм дешевле буде построїти нову тюрму, чим займатися програмами якраз
позашкольними какими-то там программами, чем занимать молодежь. Є різні стратегії протидії злочинності, тому що весь світ стоїть перед цією проблемою. Не буває держави чи суспільства з нульовою злочинністю. Так. І дійсно, європейська стратегія і американська дуже відрізняються. Американці погодилися з тим, що справді потрібна там позашкільна освіта, потрібно зайняти чимось молодь, потрібно давати трудові місця навіть тоді, коли це невигідно економіці. Це зараз робить Європа, да. Так? Потрібно утримувати цих людей. І зрештою, коли Америка на своїх масштабах порахувала, вийшло, що, в принципі, ефективніше утримувати тюрми, тому що, в принципі, в стабільному суспільстві є стабільна кількість злочинців. Їх не зменшується, не збільшується. Тому вони можуть собі на роки передбачити, скільки місць у тюрмах їм потрібно. Вони точно можуть передбачити, скільки в кожному році буде людей, які вчинили злочини. Ну, тобто це все просто і прораховується. Європа пішла іншим шляхом. І, в принципі, у країн Північної Європи є успіхи в цьому сенсі. Це скандинавські країни, де мінімальна в світі кількість засуджень. І де виховується населення у дусі примирення між жертвою і злочинцем, це по-перше. По-друге, немає абсолютного засудження злочину, а людині дають всі шанси виправитися. І програма ресоціалізації, те, чого немає в Україні. Наші тюрми, що збільшують кількість злочинців, вони звідти їх випускають ще більш закоренілими, ніж людина туди потрапляє. То же саме, кстати, говорять про американські тюрми. Да? Ну, от просто, якщо ви говорили про Скандинавию, можно даже вспомнить эпизод с Брейвиком, да, который расстрелял там десятки молодых людей, юношей, но к нему отношение очень гуманное, да, это очень так странно, да, смотреть там для украинцев или в принципе тех, кто живет в такой системе координат, как мы, да, когда ну там откровенный убийца, террорист, он дает интервью телеканалам, а не сидит в какой-то там каменной пещере. Но вот смотрите, вот вы говорите, есть две системы. США, они посчитали, что им выгоднее даже чисто финансово, экономически удерживать тюрьмы. Европейцы посчитали, что им все же выгоднее заниматься обществом. Даже финансово. А вот что нам выгоднее? Потому что получается, что у нас будет тысячи и тысячи милиционеров, которые потеряли работу, которые потенциально опасны для общества, и с ними надо что-то делать. То есть или сажать их в тюрьму, если они будут продолжать нарушать закон, или их перевоспитывать, что выгоднее? Я скажу, прораховувати вигоду можна лише в стабільному суспільстві, і політично, і економічно. Тоді є константа рівня злочинності. Тоді ми щось можемо планувати і вираховувати. Коли в державі відбуваються такі злами політичні, економічні, як зараз є в Україні, то що би ми не робили, буде відбуватися шалений ріст злочинності. Ми вже всі це відчуваємо по своїх дворах, по своїх знайомих, родичах. Вже... Народного депутата ограбили. О, будь ласка. Квартиру народного депутата. Так. Це наслідки от того, що відбувається в Україні. Але я вам скажу, що до цієї політичної кризи в Україні фактично вже був стабілізувався рівень злочинності, можна було щось вираховувати. А ще завдяки новому законодавству кримінально-процесуальному ми серйозно зменшили кількість людей, які утримувалися в місцях позбавлення волі. І в СІЗО, я маю на увазі СІЗО, цих людей зменшилося значно. Так? От. Відповідно, нам складно зараз вирахувати, яким шляхом нам іти. Ймовірніше за все, нам потрібно стабілізувати політику, економіку, вирішити наші питання на Сході, вирішити нашу проблему з окупацією з Кримом, почати розвивати економіку в плюс, а не в мінус. І тоді ми зможемо вже застосовувати якісь стратегії протидії злочинності. Насправді в Україні величезний потенціал цивілізаційний і культурний, бо вся наша історія України говорить про те, я беру зараз на себе сміливість сказати, що ми не менше, а може й більше цивілізовані по своїм цінностям, ніж ті частини світу і країни, які зараз нам наводять свої приклади. Я маю на увазі західні країни. Так? Тому що Україна за своїми цінностями ніколи нікого не завойовувала. В Україні не було рабовласництва. Україна одна з перших демократій Європи. Одна з перших конституцій в Україні. Тому в нас потенціал надзвичайно величезний. І ми все-таки, мабуть, повинні працювати в площині окультурення суспільства. І проблеми із злочинністю більш-менш будуть у нас вирішені. Правильно. Ну, от ви все правильно говорите. У нас
очень культурная нация. Хотя кто-то говорит, что нету такой нации. Потенциал. Культура. С другой стороны, вот этот весь потенциал, он никогда не находил способы защиты самого себя. То есть все наши достижения, они вскоре утрачивались или из-за внутренних каких-то конфликтов, да, то есть или из-за внешней агрессии. Сейчас у нас есть и внешняя агрессия, и внутренний конфликт. И все говорят, что мы сейчас стоим на таком моменте историческом, что to be or not to be. That's the question. Так, але в нас з'явився потужний фактор – це активність громадянського суспільства. І навіть те, що вийшли міліціонери на мирний протест, це є ознака позитивних зрушень у нашій свідомості. І вони мають право вийти. Конечно, і на Майдані стояли, і за їхнє право теж. І вони можуть вийти, і прокурори можуть вийти. І слава судді. Богу, що вони нарешті виходять, і вони із своїм начальством спілкуються у такий цивілізований спосіб, да? Як це є в цивілізованому світі. І, власне, для мене це є ознака позитиву і того, що ми абсолютно на вірному шляху. Просто це не може відбутися одразу, бо такі суспільні зрушення, вони все-таки декілька років потребують. І зрушення у свідомості. І те, що сьогодні я про більшість, ну не тільки я, журналісти, групи, які от я з журналістами працюю, дізнаються про злочини саме від активістів, які не дають можливість ні чиновникам, ні суддям, ні прокурорам продовжувати їхню злочинну діяльність. Оце є позитивною ознакою і те, на що ми мусимо спиратися, на наше суспільство. Воно нині вже є сильним. Благодарю за цей цікавий розговор. З нами була Анна Маляр, юрист-кримінолог. С вами также Владислав Майструк. Оставайтесь с нами.